Складовою кожної спортивної події в Умані є благодійний збір коштів на допомогу вихованця Уманської ДЮСШ Дениса Терещука. Не стали винятком і боксерські змагання, що відбулися у нашому місті. Вперше ми приймали чемпіонат України з боксу серед школярів 2005-2006 років народження. Тож у спортивній залі Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини зібралися юні боксери із 19 областей. Загалом більше 170 учасників. Ринг для цих хлопчаків є справжньою школою життя. І саме Уманський ринг для багатьох із них стає першим випробуванням. Вітаю всіх учасників чемпіонату України серед школярів з початком цих спортивних змагань. Дозвольте передати вітальні слова від голови комітету Вадима Стеценка та побажати всім учасникам успіху під час змагань. Такі змагання, як проходять сьогодні серед школярів, вони є дуже важливими, тому що саме діти долучаються до спорту, спортивної діяльності, вони спілкуються зі своїми однолітками, вони отримують навички боротьби, вони отримують навички командної роботи, спілкування з тренером. Ці всі здобутки, які вони здобувають, вони дуже знадобляться протягом життя, незалежно від того, який шлях вони взагалі оберуть, будуть вони спортсменами чи якісь інші професії вони отримують. Це своєрідна школа життя. Дуже важливо, що такі заходи проходять серед дітей, і дуже ми дякуємо від імені комітету Всеукраїнській федерації студентського боксу, яка опікується і школярами, і студентами. Певні зміни у категоріях дозволять тепер кожному регіону України вибороти свого призера або і навіть чемпіона України. Радий, що сьогодні саме в місті Умані зустрічає боксерів зі всієї України. Ми зробили дві категорії, і у нас збільшиться кількість чемпіонів України, тому кожен регіон нашої України буде мати можливість привести призера, ну, якщо і пощастить, чемпіона України. Тому хочу від Федерації боксу студентського та шкільного боксу подякувати організаторам змагань, особливу вдячність Віктору Петриченко, команді, боксерській громаді, подякувати за гарне проведення. Ну і надіємось, що в фіналі зустрінуться найкращі боксери. Юні боксери Уманської ДЮСШ виставлені окремою командою і готові до перемог. Рівень змагань високий, і це свідчить про те, що Умані бокс розвивається. Сьогоднішні поєдинки, чвертьфінальні, як доказ тому, дуже цікаві були, напружені бої. Я впевнений, що чим далі до фіналу, тим вони будуть цікавіші. Багато почесних гостів у нас приїжджає. У нас на фіналах буде екс-чемпіон світу з боксу серед професіоналів Віктор Постов. Тут є на змаганнях учасник Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, майстер спорту міжнародного класу Володимир Матвійчук. Було вручено подяки та грамоти за підтримку та розвиток спорту Олександру Цибрію та іншим. А привітали учасників гімнастки Уманської дитячо-юнацької спортивної школи. Спорт загартовує тіло. В Умані спортсмени об'єднуються ще й заради допомоги. Хто активно спостерігає за нашою сторінкою у Фейсбуці, ми ще з
минулого року підтримуємо, як можемо, Дениса, адже два однокласники Дениса займаються в нас боксом. Ми особисто Дениса знаємо. Ті дітки, які разом з Денисом займалися акробатикою, кожного разу, кожних змагань у нас виступають, тому ми не маємо права не допомогти, не долучитись до цієї справи. Все можливе зробимо для того, щоб якусь свою часточку внести в виздоровлення Дениса. Кожен з них бореться за перемогу. Тож побажаємо учасникам вдалого старту і, звичайно ж, вболіваємо за уманчан. І бажаємо усім спортсменам високих досягнень.